Це точно. Акція називається «Очікування вбиває», і вона присвячена долі десятків тисяч людей, які пройшли і вижили після воєнних злочинів, і тих, які, на жаль, не вижили. Проблема в тому, що вже 8 років в країні, яка веде війну з Російською Федерацією, в якій частина території окупована, я маю на увазі Крим, Донбас, на окупованих територіях проживають більше 5,5 мільйонів людей. Кожного дня там відбуваються злочини, частину з яких можна і треба охарактеризовувати як воєнні. Досі немає належного правового інструментарію для переслідування за ці дії. І ми закликаємо президента України виконати конституційний обов'язок негайно підписати законопроект 2689. За кілька днів буде відкриття Кримської платформи, на саміт якої приїдуть делегації з різних країн. Президент буде відкривати Кримську платформу. Йому має бути не соромно, бо Україна має сама зробити все від себе залежне, щоб ці люди отримали належне покарання. 2015 року мого сина закатували, а потім дострелили в підвалі Моторолу. 6,5 років з дня загибелі мого сина. Я також з цими людьми, які тут стоять, я виходила не раз на акції по підтримці цього закону про воєнні злочини. І вважаю, що він нам дуже потрібен. В воюючій країні він дуже потрібен, щоб була невідворотність покарання. Якщо люди повинні відповідати за свої злочини. Коли я був у підвалах і під час катування, перед катуванням з мішком на голові, один запитав мене: «Тебе ніколи не питали?» І я зрозумів, що зараз почнеться. І коли мене журналісти дуже часто запитують, які умови вашого перебування там, що це було за катування, я дивлюсь в очі і розумію, що розказати все я не зможу. Не тому, що не вистачає слів, слова є, але ж я розумію, що психіка цієї людини просто не витримає. Просто не витримає того, що там відбувається.